Мала мамочка одну донечку, зори одну донечку, та й ту дала на стороночку, зори на стороночку. А як давала, наказувала, зори наказувала, а без донечко не забувала, зори не забувала. Часто в гостинку та й приходила, зори та й приходила. Жде матерочок, нема донечки, зори нема донечки. Жде мати другий, нема донечки, зори дано донечки. Жде мамка три, вже зібрала стів, вже зори й добрала стів. Іде через лісок, пташки співають, зори, пташки співають. Іде через поле, зазулька кує, зори, зазулька куй. Ой, де ж ти ідеш, стара яненько, зори, стара яненько. Ой, іду, іду до доньки в гості, зори, до доньки в гості. Нема донечки, ні сивих волів, зори, ні сивих волів. Прийшли стрільчики, воли побили, зори, воли побили. Твою донечку в Дунай пустили, зори, в Дунай пустили. Пливи, донечко, аж до мамочки, зори, аж до мамочки. Аби мамочка надивилась, зори надивилась, надивилася, наплакалася, зори наплакалася.